Українська ДРГ перетнула лінію фронту, підійшла до місця розташування ворога і знищила його. Про це написав журналіст Андрій Цеплієнко. За його даними, ДРГ непомітно зняла вартових і спустилася у підвал, де у цей час відпочивав особовий склад ворога. І удалі окупантів розстрілювали, як у тирі. У підсумку значна кількість вбитих та поранених. І судячи з оприлюдненого росіянами відео, частина втрат була через дружній вогонь. У нас 300, у нас 200, 300, 400. Дайте чорт. Подержите, подержите, медведя, подержите.